Там есть этот стилку. Ебануться! Иди нахуй! Туалетные бумаги ему дайте, блядь. Хоть Вадик нахуй вернул. Ебать, оце димяра, иди втикай нахуй. Наверх втикай. Ой, ебать. Втикай наверх. Що? А ну дай глянь. Знімай, знімай, ура! Ебать, башня відвалилась нахуй. Ебать, другий загорівся. Та другий, оно, та, блядь, кочегарка. Ласточка загорелась, парни. Та вона горіла. Та не, то танк горів, а збоку ще цей. Ласточка перезагорілась. Що то ласточка? То, блядь.